В эфире «Мастер-шеф». І наступна учасниця, максималістка та мрійниця Ліза, неочікувано сюрприз удався. Не хоче погоджуватися на менше. Дівчина сподівається почути від суддів три так. Два так. А чи буде третє? Треба. Ви Венера в десертах. От і мені також важливо почути і третє так. Ви фантазерка. Ця фантазія, вона відображається в ваших стравах. Те, що я побачила, це дивовижно. Відмови також так. Дякую, дякую вам велике. Дякую. Це винагорода. Дякую. Одягайте цей фартух, я думаю, що він буде дуже вам пасувати. Дякую вам велике, дякую. І вам, хлопці, також дякую. Просто супер, спасибо. Внутрі там просто вже зашкалювало. Я вже просто не знала, куди себе діти. Реально, це було так супер круто. Этот фартух, это просто же дади реально. Это, ну, я теперь даже не знаю, как к нему относиться, как бы, с ним, знаешь, как, типа, как только начал встречаться с молодым человеком, как бы, так поаккуратнее и нежно, и беречь его, и никому не отдавать, бо там разные будут на него засматриваться, значит, мое, понятно, мое. Мені сподобалось відношення і ставлення до їжі як таке. Як до культури. Як же приємно бачити людей, які так серйозно ставляться до кулінарії. Щастя буває, ти раз знає, хто-то столетіє празнує, хто-то літає під грозами, а я готовлю з любов'ю. Спеціально для вас, дорогі, любимые повара, профессионалы, я сегодня приготовил потрясающее, вкусное, красивое блюдо, авторское филе форели со своим авторским соусом-начинкой. Дайте вгадаю, у вас соус на вині? Чи чому ви такий веселий? Я свадебний ведущий. Тамада. Тамада. Ага. І ви думаєте, що пісень достатньо для того, аби отримати білий фартух? Зовсім ні. Хорошо. Танец. Счастье, счастье бывает разное. Кто-то столетие празднует, кто-то летает под грозами, а я вам готовлю с любовью самое-самое вкусное, самое-самое нежное, самое-самое прекрасное и замечательное блюдо. О, так це ж зовсім інша справа. Я вже був готовий віддати вам фартух, та випадково натрапив на вашу страву. Знаєте, страва на вигляд, м'яко кажучи, неохайна. І до того ж я бачу шматочки сирої риби. Виглядає це неапетитно. Можливо, мої колеги гадають по-іншому? Не до кінця розумію, навіщо змішувати сметану, форель
и банан. А зато, когда она готовилась, так пахло на весь зал, что все были в восторге. У всех просто слюнки потекли. Я решил вас удивить. Так, вы меня вразили. Дякую. Я не буду це куштувати. Вибачайте. Я відчуваю, що кулінарія – це для вас розвага. Тому сьогодні для мене це ні з цією стравою. Це ні від мене. У вас три ні. До побачення. До побачення. Спасибо, парни. Спасибо. Ну, я думал, вот если бы они попробовали, они были бы все-таки в восторге. Ну, побоялись. Не вперше ми бачимо представника творчих професій. Інколи мені здається, що ведучі, дизайнери та моделі настільки зростаються зі своєю справою, що втрачають будь-який шанс стати справжнім кулінаром. У мене був дуже сильний і внутрішня якась паніка. У мене руки мокрі, сльози на очі. Але я якось взяла себе в руки, згуртувалася і сказала, так, або ти зробиш це зараз, або ти не зробиш це ніколи. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Вони всі так блистять прямо. Ну, щочки, вони такі всі маленькі, такі гарні. Мене звати Соломія, я працюю моделлю. Вау! У мене немає росту, тому що в мене 1,80 м, 1,71 м, але в мене дуже виражені там скули, губи. Моя фотографія є на фарбу для волосся і догляд за волоссям. Там дуже гарно лягає волосся. Воно так все дуже гарно виглядає. Більшість людей вважає, що працювати моделлю гламурно і легко. Думаю, що це лише красиві вбрання, вишукані зачіски, яскраві макіяжі, шампанське з ранку до ночі. Ні, це зовсім не так. Найважча фотосесія моя – це була десь 5-6 годин, в мороз мінус 20, в холодний сніг. На мені були просто, ну, такі як ботинки, носки і легеньке плаття. І просто дощ падав на мене, я вся мокра, потім я місяць хвора ходила. Але, ну, це було класно. У моделі, мабуть, гламурні захоплення мають бути? Ні. В принципі, з дитинства якось тато мене вчив працювати. У мене тато, він має пасіку, в нього 15 вуликів, 12 коней, кури, гуси, качки, індики. Ще було 300 голубів і 42 корови. А, і ще фазани є, і собака. У мене була така ситуація. В мене тато з мамою поїхали на море. І вони лишили на мене 300 голубів. Уявіть собі, деякі голуби, ну, якби, відмовляються від своїх дітей. Ну, немає того відчуття. Вони відмовляються від свого пташенятка, і воно, ну, просто помирає. Ну, так шкода було. Я зварила перлову кашу, зернятка, і давай йому напахати в горлишку. Прямо так от, і так рухаєш мішечок. І там ніби є їда і каша. Потім я його відігрівала під лампою. І уявіть собі, він потім виріс і став великий дорослий. Вперше бачу модель, яка працює на фермі. А чому ви прийшли на мастер-шеф? Ну, в моєму житті все було по плану. Ну, от там, чого не виходиш заміж, там, ну, вийшло. Там, а чого не народиш дитину, тобі ж там 22-23, там, ну, народила. Ну, тато завжди хотів, щоб я на юридичному вчилась там. Я люблю готувати, я хочу навчитись. Я знаю, що
якщо прикладати сили, то, в принципі, в тебе вийде все. Зрозуміло. А яку страву ви сьогодні приготували? З говядини медальйони, соус щорниці в розпарений вині і шампіньйони з сливками, типу. Але я так побачила, що в мене соус просто впитався в м'ясо. Ага. Estoy de acuerdo. Це тому, що соус краще подавати окремо, а не поливати ним м'ясо. Щодо презентації, то очевидно, що треба було постаратись трошки більше. Так, дякую, я знаю. Дуже дякую. Доброго дня. Так рада вас бачити, така гарна. Ви також. Тетяна, вона така королева просто. Класно, що ви застосували ягоду, яка тільки-тільки на з'являється. Я сьогодні перший раз коштувала цьогорічну чорницю і обожнюю соуси з чорниці. Вона така дуже делікатна. Дякую. Соломія, добрий день. Добрий день. Мені цікаво дізнатись у вас, а є якась улюблена страва? Бабині бараники. Одної баби вареники, а другої баби пельмені. Щоб не обідати ні ту, ні ту. От дійсно, от та баба, що робить пельмені, вареники не дуже робить. Та навпаки, що робить вареники, пельмені не робить. А от коли та робить вареники, а та пельмені, ну в них просто шикарно виходить. У мене на сьогодні не виходить зробити такі вареники, як робила моя бабуся. Тому що вони ще знають. Є якісь секрети? Магія. Так, і магія. Ви нам сьогодні приготували яловичину, м'ясо мариноване. Добре, дякую, радий знайомству, і мені зрозуміло. Не просто в горлі, все сухо, тут повністю, ну, дуже були страшними. Хоча ваш соус і зафарбував м'ясо, але аж ніяк не зіпсував його. Навпаки, ягоди зробили м'ясо ніжнішим та цікавішим на смак. Я кажу вам так. Вам вдалося розставити правильні акценти і підкреслити смак основного інгредієнта. Я вражений і кажу вам так. М'ясо ви приготували чудово. Я даю вам цей шанс, я кажу вам так. Я даю. Дякую. Дякую. Я бачу, мій тато, він не повірить просто. І цього моменту чекали цілі 6 років. Довго 6 років. Портух твій білий, який ти заслужив. Коли я народила свою донечку, і мені її дали на руки, я не могла повірити, що це моя дитина. Оце практично те саме, це як твоя дитина. Дуже вдяка, можна встаняти. Дуже хочу встаняти. Мені здається, ви дещо забули. Точно. Сором'язливий Ектор. 3 дні тому назад мій тато сам його викачував. Так що він сказав, що вам солодко жилося. Дуже дякую. Дякую. Татові привіт від нас. Тато, привіт. Ім'я. Ектор. Як круто. Так?
Метода. Вау! Це травневий мед. Це корінь селери. Привіт, мене звати Коломієць Олександр, мені 29 років. Мені подобається готувати, просто це моє хобі. Це перше, чому я прийшов. І друге, тому що моя дівчина Катя хоче, щоб я переміг, і я їй подарую поїздку у Францію в Кордон Блю. Вона мене надихає в першу чергу писати пісні. Я її надихаю готувати, мабуть. І, ну, і мені теж подобається, Катя ж готує десерти. А я от готую м'ясо різне. Стой! Холодне. Катя щось мені, моя група підтримки в обличчі Каті кричить, що я щось неправильно роблю. Катя взагалі категорично не хотіла, щоб я йшов на мастер-шеф. Ні в якому випадку вона мені не бажала цього, тому що, як каже Катя, мастер-шеф – це моє. Ти там собі займайся музикою. Честно говоря, вообще мне не хотелось идти, чтобы никто ничего не говорил, никто ничего не знал. И Саша шел своей дорогой, но он попросил меня, так как я достаточно близкий ему человек, чтобы я его поддержала. Саша, все положил? Малину, да, цукини, кукурузу, все готово. Проростки, аспарагус, соус, пюре не забыл положить? А утку? Все. Утку попробуй. Все ок. Попробуй. Все ок. На мастер-шефе я ни за кого так не переживала. Ну, то есть у меня не было особо там друзей, они мне все просто завидовали. У меня волосы встали дыбом на руках, я переживаю, нервничаю. Добрий день. Добрий. Вітаю. Як вас звати? Саша. Квентинус. Розкажіть про себе. Займаюсь музикою. У мене є своя група. Ми граємо такий український рок. Я ніяк не второпаю. Навіщо рокеру? Мастер-шеф? Мастер-шеф. In quanto a comida, de pronto unos... Рок – це чіпси, начос, курячі крильця та гамбургери. І... Не бачив жодного рокера, якому була б цікава висока кухня. Зізнайтесь, що з вами не так? Що ж вас насправді до нас привело? Моя дівчина в шостому сезоні в минулому «Мастер-шеф» зайняла друге місце в фіналі. Хвилинку. Піскова? Так. Піскова? Да, вона от зайняла друге. Ви підкорили серце. Каті Піскової? Да, ну... А Катя сьогодні з вами прийшла? Катя, звичайно, є. Я ж на кінець інтригу тримаю. Негайно кличте її до нас. Ми хочемо її побачити. Можна, да? Будь ласка. Катя. Хіба це так робиться? Катя! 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 Я иду, и опять у меня эти воспоминания, боже, как я первый раз заходила. И я помню, что мне было так страшно. Мне просто хотелось убежать, спрятаться под одеялко, вообще ничего не чувствовать. Это... И я опять все это переживаю. Просто вот все такое дежавю. Катя Пскова, ай-яй-яй, Катя. Вау. Яка приємна зустріч. Дякую. Катю, тепер вже можна зізнатись. Ви були однією з моїх улюблениць на шостому сезоні. А іноді я навіть робив для вас те, чого ніколи не робив для жодних учасниць. А мороженое будет?
Он такой: «Катя, я всегда выполняю свои обещания». Он такой: «Директ». Для вас Нью-Йорк. Прямисенько с Таймс-сквер. Да ладно! Ой, спасибо, Эктор. Класс! Смешно. Спасибо. Я часто запитував і вас, і себе, хто ж стане обранцем Каті Піскової? А як складається ваше особисте життя? Тільки не кажіть, що зараз немає претендента на ваше серце. Це не правда. Ми коли стояли там, я якось озвучила фразу, що я іщу человека, ну, для души, да, то есть мне нужен такой, который, ну, вот, заполнил бы мое сердце целиком и полностью, но при этом я бы не потеряла себя. Потому что если я потеряю себя, ну, И ось сьогодні приходить до нас хлопчина і каже, що зміг заволодіти серцем самої Каті Піскової. Привела показать, спросить у папочки, понравится ли, можно ли, одобряет или нет. Помираю від цікавості. Хочу знати всі подробиці. Надо пообсудить уже как-нибудь Эктора лично жить. Потому что постоянно встречаюсь, Эктор меня застает врасплох, говорит: «Катя, ну как же ты? Ты уже нашла? Надо как-то спросить у Эктора». А после того, как закончился мастер-шеф, у меня появилось очень много фанатов, и есть такие там разные социальные сети. И я всегда зарекалась знакомиться в социальных сетях, что, ну, там сидят какие-то одни маньяки и малолетки. Вот. И там было просто бесконечное количество тысяч сообщений мне написано. И в какой-то день мне пришло сообщение от Александра, я так открыла, закрыла, и потом решила ему ответить. И мы стали переписываться, а он так просто, типа: я сейчас еду на футбол». Ні, я не так, я дивно просто спілкуюсь інколи. Да. Типу, пишу там, ми там знайомі один чи другий день, не пам'ятаю. Один чи другий час? Так, да, я пишу: «Саша пішов на футбол», і там фотку скидаю, там, як я на футболі. А я говорю: «Почему мене должно это интересовать?» То есть он меня каким-то своим таким непринужденным общением зацепил. И, ну, мы долго общались, и я боялась, что когда я встречу его, это действительно окажется какой-то маньяк, или нам не о чем будет разговаривать. И я первый раз его увидела, он меня, я приехала в Киев по делам, он меня встретил, говорю: «Ну все, пока», и уехала. Да. А на наступный день? Ну, а потом я приехала, как раз у меня было свободное время, я приехала, познакомилась, и все, у нас уже просто не прекращалось общение, и нашлось очень много общих тем и интересов, хотя мы очень разные. Мы с Сашей разные, да, то есть сразу видно, что Саша суперспокойный, очень взвешенный, очень у него все по полочкам, он никуда не торопится. Я эмоционально, у меня постоянно хаос в голове, вот, ну, как-то так, знаешь, плюс и минус сошлись, и нам, правда, нам просто легко вместе, это чего мне хотелось. Хорошо. Что приготовили? Сьогодні я приготував качку, вона йде з пюре з корня селери, соус сливовий з вином і бланшировані овочі. Тиша така страшна. Лучше, чем у мене в фіналі, да? Ми про це пізніше поговоримо. Катя, уж ти став... Я от не розумію. Ви ж пройшли школу мастер-шеф. І добре знаєте, що це ой як нелегко. Ну, не solamente мора. І готові відпустити своє серденько у жорстокий, сповнений важких випробувань світ мастер-шеф? Да! Я, звичайно, готовий. Окей. Мені здається, що ви не зовсім розумієте, на що погоджуєтесь. Адже зараз на вас чекає чимала несподіванка. Катя залишається тут, а Сашка попрошу вийти на кілька хвилин. Туди. Серйозно? Поїхали додому, Саша. Я приготували там завдання. Зараз ми з вами зіграємо в гру, яка має назву... Кулінарний крокодил. О, клас!
Я радий, що вам подобається наша гра. Я така радісна, як у нас був конкурс, було класно, твердий сир, всі діла. А тут я понимаю, что мы-то прожили уже очень много времени вместе. Нас было 9 человек. Мы все хорошо знаем, где что лежит на кухне. И мы тогда готовили вот так вот, знаешь, уже все рецепты, все техники обработки и так далее мы знали. А тут как бы, ну мы, Саша, готовим вместе, но там без слов никогда. Страва, яку повинен приготувати Саша, це... Салат не сос. На це у вас буде 10 хвилин. Що я маю взяти? Я вже зрозумів, ти мені будеш показувати, я буду копати. Я буду готувати. Картопля, да? Курочка. Клас, яєчко мені треба. Одне чи два? Маленьке перепелін. Перепеляче, як знаю, як українською. Три перепелиних яйця. Що далі? Потім риба. Тобто показуємо, що це риба. Риба. Яка? Лосось. Форель. Червона риба. Лосось, форель. Не губай на мене. І я скільки думав, потім згадую. А, тунець. Так. Консервований. Цю салатик будемо робити. Ну, там, типу, айсберг, якийсь ще ромен треба ще взяти. Ромен, да? Я знав, що це за салат. Це був салат нісуаз. Я вже дійшов до того, що треба зробити соус. Ну, він такий щось нерідкий, може масло додати? П'єт! Що, я роблю презентацію, коротше. Швидше, чи що? 4! Все, уже Ектор, все круто. 3. Я понимаю, что не успевает. У меня истерика. Я самое страшное, что не могу никак подойти ему помочь. Ну, ничем. И все, я так дорахував, я так став и выдохну. Я думаю, что Саша теперь понимает, как здесь непросто, и что стоит бороться каждый конкурс. Ну что, спробуем, что у вас тут вышло. Картопля подсмажена. Есть золотистая скоринка, мне это подобається. Яйца не переварені. Мне все ясно, дякую. Не завжди можна пояснити все словами. Для твої глаза. Дякую. Все понятно. Хоча я старався. А як ти розкажеш, що ти старався? Я вже своє відстаралася. Далі у програмі. Ми троє дітей.
Старший син Олексій, 16 років, донечка Ніка, закінчила другий клас. І маленький синок Міша, в цьому году він йде в перший клас. А як чоловік запропонував одружитися? Ще не запропонував. Він байкер сам, але він скромний байкер. Не продовжить, сама предложу. Зв'яжу, однесу. З батюшкою договорився, батюшку знаю, це мій знайомий. Вау! Та останній герой на кухні мастер-шеф. Всі готують по троє, я один. Як викидиш какой-то. Якщо розкатати на бабло, то це до мене. Я роблю офіціантом. Як довго? 12 років. І вам не хотілося стати шефом? Я ж не працюю в Красному Кресті, да, там, де бензинка безплатна. Чи залишився фартух для балакучого офіціанта? Туши костер, закрий калитку, пора йти додому.